Далі. Дві теореми, які ви повинні знати. Мала теорема Ферма. Так, хто у нас там сидить? Будь ласка, сформулюйте. Мала теорема Ферма. Ой, і нехай... Що? МН. Взаємно прості? Ні. Мала теорема Ферма – це про прості числа. Нехай П. Взаємно просте Т. Що там було? П – просте число. Так? А. Ви хочете сказати? Скажіть. А, що сказати? А, малу теорему Ферма. Нехай у нас П є простим числом, і П не є дільником А. Тоді А в степені П мінус 1. А яке? А? Так. Ну, не взаємно просто з П. Ну, яке це? Ціле, натуральне. А, натуральне. Ціле. Ціле? Ціле. А, і А ціле, і П не є дільником А. То А в степені П мінус 1, мінус 1 ділиться на П. А, ну можна і так сказати, можна сказати, що А, значить, П просте, А і П взаємно прості, тобто А не ділиться на П, тоді А в степені П мінус 1 ділиться за модулом П. Найчастіше використовують от у такому виді принаймні криптографії, так? Ну, звісно, якщо одиничку відняти, перенести сюди, то А в степені П мінус 1 мінус 1 буде ділитися на П, так? Добре. Ну, це ж еквівалентна формулювання, в принципі. 13 у 17 степені за модулом 17. Що воно дорівнює? Вектором 13. А ви як думаєте? Мені треба вивчити ваші прізвища, бо я тільки двох і пам'ятаю. Бунін? Ні. А це ви Бунін. А ви Лука? Ні. Угу. А ви? Власенко. Ще раз? Власенко. Власенко. Бачите, я веселенько зробила. Відмовно. Так. Власенко, а тепер скажіть, чому це дорівнює? Ну, а якби було 13 у 16 степені, то тоді? А теорема наша? Треба, щоб нею користуватися, так? Використуйтесь. Ну, 17 – просте число? Так. Да. 13 – не ділиться на 17? Ні. Значить, ви можете 13 в 16 степені порахувати за цією формулою? Так. Да. Чому дорівнює? 13 у 16 степені. Одиниця. Ну, певно, це 16. А що таке 13 в 17? То 13 в 16 помножити на 13. А за модулем можна брати кожен співмножник окремо. За модулем 17, одиничка, а цей залишається 13. Так чому це буде? 13. 13. Добре. Це теорема Ферма мала. Запам'ятайте. Ще на 5-му курсі будемо вивчати, так? Далі. Узагальнення малої теореми Ферма. Мається в виду
То, що умножить з двох сторон 2? Ні. Те, що це не узагальнення, а просто розширення. Значить, от, оця рівність вірна для чисел, що не дорівнюють нулю за модулем P, так? Ну, для нуля це не буде виконуватись, а не ділиться на P. А як зробити так, щоб вона для всіх цілих чисел була вірна? Умножимо ліву і праву частину на А, і тоді ми отримаємо отаке. Це теж вірно, вірно взагалі для всіх цілих чисел. А я маю на увазі інше. Я маю на увазі розширення цієї теореми узагальнення, коли P не обов'язково просте число, а будь-яке натуральне. А, там де A в степені фі від n мінус 1. Нема там мінус 1. Там просто я це буде. Як це називається, хто згадає? Теорема Ейлера. Теорема Ейлера. Ойлера краще українською казати, так? Теорема Ойлера. А хто може сформулювати? Дивіться. Теорема Ойлера – це узагальнення теореми Фермата-Малої. Значить, оце що таке для P? Для простого числа P. Фі від P. Ну, фі від P. Ну, то сформулюйте узагальнення. Якщо, пускай, n у нас, n якесь натуральне число, і f також якесь натуральне число. Ну, я звикла m, так. m натуральне. A. Також ціле, ціле. A ціле. A ціле. І? m не є дільником a, або чи навпаки є? Ну, тут цього замало. Чи може функція від функція Ейлера від m на ні. А і m взаємно прості. А, ну. А і m взаємно прості. Тоді. А степені фі від m дорівнює одиниця за модулем F. Всі бачать, що теорема Ферма – це частинний випадок теореми Ойлера. Так? Коли M просте, то фі від M чому дорівнює? Як ваше прізвище? Чому? От скажіть. М-1? Ну так, якщо М просте, то фі від М – це М мінус 1. І виходить мала теорема Ферма. М? Ні, М натуральне. А якщо воно просте, то виходить вже мала теорема Ферма. Так, ну якраз існує, воно мало просто натуральне, а просто може. Ну, звісно. Просте – це ж натуральне число. Так.